Вітаю знову і нагадаю. Отже, справа рюкзаків Авакова розслідує НАБУ. Корупційний скандал в НАЗК розслідує НАБУ. Створення Державного бюро розслідувань може торкнутися НАБУ. У нас в гостях директор НАБУ Артем Сергійович Ситник. Доброго дня. Добрий вечір. Давайте я вас одразу запитаю, намагаючись отримати від вас все-таки певні новини. Що зараз відбувається у справі, давайте по рюкзаках Авакова, так? Це все-таки таке. Найбільш персональний. Ну, в цій справі проводяться всі необхідні слідчі дії, які потрібно провести після затримань, після проведення обшуків. Я нагадаю слова антикорупційного прокурора про те, що у нього було бажання якомога швидше закінчити це розслідування після затримань, після обшуків. Тому ми орієнтуємо детективів на те, щоб по цій справі якомога швидше було прийнято остаточне рішення. Чому питаю? Тому що були такі версії одразу після цієї новини, що фактично уся доказова база ґрунтується на тому одному відео. Так? Це неправда. Тобто це ключова річ. А СБУ кажуть, вже знищили якби і оригінал запису, і камеру, на яку воно записувалося. Ну, якби от все, що є, це оце відео, яке було в інтернеті. Це неправда. І я думаю, що якщо ви запросите колег із антикорупційної прокуратури, вони це підтвердять, тому що якби це був єдиний доказ, то, мабуть, це все було б набагато раніше. Угу. Тобто, після того, як цей доказ з'явився в інтернеті, не доказ, а відеозапис, угу, ми проводили таку велику роботу як по збору доказової бази окремо від цього відео, так і по збору доказової бази, яке підтверджує допустимість цього доказу. Угу. І те, і інше вже зроблено. Тому це те, що ви сказали, не відповідає дійсності. А те, що СБУ знищила оригінали запису, є підстави так вважати? Ні. Немає підстави так вважати. Окей. Переходимо до НАЗК. Так, ми пам'ятаємо, це скандал з приводу того, що нібито адміністрація президента напряму впливала на непроведення перевірок електронних декларацій Нацагентства, зокрема. Це більш свіжа історія. Що там? Чи отримали ви, наприклад, від всі матеріали потрібні від пані Соломатіної? Ну, ми матеріали отримали, але, на жаль, було рішення антикорупційної прокуратури про те, що про зміну кваліфікації цього злочину на злочин, який не підслідний антикорупційному бюро. І подальшому було рішення генерального прокурора про те, щоб цю справу передати в Службу безпеки України. І зараз ця справа передається в Службу безпеки України. А до речі, це ж далеко не єдиний випадок, та, коли справи, які мало би розслідувати НАБУ, беруть собі у підслідність. Ну, зовсім інші органи. Ну, знову ж таки, я нагадаю, повторюсь, mm-hmm, що було рішення прокурора про те, що про зміну кваліфікації цього злочину на злочин, який не підслідний антикорупційному бюро. І в подальшому ця справа була передана в інший орган. Тому формально, в принципі, це відповідає закону. З іншого боку, звичайно, коли ми зареєстрували провадження, то ми мали бажання розібратися, що там відбувається взагалі в цьому НАЗК, але... Mm-hmm. На жаль, зараз ця справа в Службі безпеки України. Тобто тут ви взагалі не знаєте, що відбувається? На жаль, це відноситься до компетенції прокурора, який визначає, там, де в подальшому буде розслідуватися справа. І прокурор визначив місце розслідування Служби безпеки України. А до речі, от щодо справи рюкзаків Авакова, повертаючись до них, коли можна очікувати початку розгляду цієї справи в суді по суті? Ну, знову ж, було ваше питання спочатку. Ми розуміємо, що ця справа в нас так спричинила такий сплеск емоцій на всіх рівнях. І, звичайно, що ми зацікавлені, якомога швидше цю справу передати до суду. Звичайно, що компетенція передати справу до суду – це компетенція прокурора. З свого боку, ми намагаємося якомога швидше скласти обвинувальний акт і передати прокурору. Ну, а там, в подальшому, як прокурор вирішить, так і буде. Ну, просто ви ж розумієте, що є побоювання, що воно знову заглохне, так само, як коли та справа... А чому знову? А, ні, я щодо рюкзаків Авакова, тому що спочатку це взяла військова прокуратура і не відбувалося впродовж півроку, як мінімум, нічого. Ну, я не готовий коментувати дії колег з військової прокуратури, я готовий коментувати дії детективів НАБУ. Ви запитали, чому я сказав знову? Я сказав знову через те, що я там вже... Я просто думав, що знову це розповсюджується на інші справи. Ні, це не до НАБУ. Окей. От, до речі, ви сказали про резонанс там, та цієї справи. От, буквально місяць тому, трошки менше, коли це все було, в мене в студії, от на вашому місці стояв народний депутат від Народного фронту Андрій Тетерук і казав, що от НАБУ – це рука Саакашвілі, і Саакашвілі контролює НАБУ, зокрема, через вашого заступника пана Гізоуглаву.
Тепер маєте можливість це прокоментувати. Ну, важко це без сміху коментувати. Взагалі, ми спостерігаємо таку тенденцію, і дуже мало справ НАБУ, коли там проводяться якісь затримання, починаються такі версії конспірологічні, що от там хтось через когось там когось замовляє. Там. От. І дуже часто з боку Народного фронту звучить, що от керує, причому я не пам'ятаю, як називається правильно, рух нових сил, чи рух, так, рух нових сил, об'єднаних, чи об'єднаних? Нових сил. Якщо ви про партію Саакашвілі, то так вона називається. Бо хтось в якомусь ефірі зазначив, що нас контролює рух об'єднаних сил, потім рух нових сил. Насправді, якщо так прибрати це все, то є справа, є докази, є підозра, яка підписується детективом, але підписується за згодою прокурора. Тобто НАБУ саме по собі не може вирішити, оголошувати підозру конкретному суб'єкту чи не оголошувати. Mm-hmm. Завжди йде підпис антикорупційного прокурора. Це раз. По-друге, коли починаються такі версії, що хтось когось там контролює, це завжди такий дуже популярний спосіб захисту, який направлений на те, щоб відволікти увагу від тих доказів, які зібрані по справі. Mm-hmm. Тому що суспільство завжди починає обговорювати, а може дійсно там у нього там перший заступник там з Грузії приїхав, там можливо там дійсно там це. Але суспільство відволікається від того, а що там взагалі по справі відбувається. Це тактика, яку обрав Онищенко, коли він розповідав про політичні там переслідування там і все інше. Зараз ми бачимо, що голова фіскальної служби починає розповідати, що да, призначена справа до розгляду, але знову ж таки я не винуватий там, і це все політичні там. Тобто, в принципі, це дуже популярний спосіб захисту. Зазначити про те, що хтось когось через когось замовляє. Просто є питання вибірковості правосуддя. Докази – це все прекрасно, та, але чи однаково НАБУ ставиться до всіх? Задайте питання, і я вам відповім. Тому що, в принципі, якщо була б вибірковість, дійсно вибірковість, то, мабуть, було б набагато більше закидів в цьому напрямку. Ми розслідуємо справи, і ці справи стосуються всіх фракцій. Можливо, там хтось може нас дорікнути в тому, що по опозиційному блоку менше справ, ніж по іншим фракціям, але знову ж таки по цьому блоку справ вистачає Генеральній прокуратурі, яка повинна довести свою продуктивність в напрямку розслідування цих справ. А ну і плюс депутатів в опозиційному блоці значно менше, порівняно. От ви згадали ще про дві справи, от щодо пана Насірова, так? Не так давно ми були свідками того, як людина лежала під пледом, значить, в суді. Тепер людина прекрасно почувається, ходить на свободі, гуляє на весіллях. Та? Тобто, ну, от знову ж таки, де результат? Але я нагадаю, що знову ж таки його, цю персональну поведінку забезпечує 100 мільйонів застави. Угу. Рекордна застава, яка була в історії України. Ну, але тим не менше, людина, яку ви ніби конкретно зловили. Тим не менше, сьогодні ця справа призначена до розгляду по суді. Угу. Якщо суспільство не буде послаблювати увагу до цієї справи, я впевнений, що результат по цій справі буде. Тобто він буде засуджений і буде покараний, тобто, у відповідності до закону. Тобто по цій справі буде постановлений вирок, який буде ґрунтуватись на зібраних по справі доказах. Добре. Онищенко, Олександр Онищенко, що там? Це така величезна частина цієї справи. І зараз... взагалі по ньому. Так. І в принципі, основна частина справи вже в суді, і зараз вирішується питання про заочне засудження Онищенка. Це більше компетенція антикорупційної прокуратури, але ми тут разом діємо і намагаємося. Тобто, в принципі, з цього великої такої справи, яка стосується злочинного групування, яке очолював Онищенко, то, в принципі, залишилось тільки питання по самому Онищенку, оскільки його немає на території України. А як ви ставитеся взагалі до такого процесу, як заочне засудження? Це ж формальність насправді, так? Людина ніби і засуджена, але ж вона на волі. Не така вже формальність по одній причині. Можливо, так, людина за кордоном, і вона, можливо, не сяде в в'язницю. Але є активи, які розташовані як на території України, так і за територією України, і на які можна звернути стягнення, якщо є вирок навіть по процедурі заочного засудження. Тому це дуже... розумієте, що суспільство хоче нарешті те, щоб бандити сиділи в тюрмах, тому що Ющенко обіцяв 12 років тому. Ми це розуміємо, і знову ж таки, повертаючись до справи відносно голови фіскальної служби, це якраз та справа відносно діючого чиновника. І ми сьогодні пройшли стадію підготовчого засідання. І от зараз є якраз можливість
На жаль, зараз немає антикорупційного суду, але у судової гілки влади є можливість довести свою об'єктивність і свою, якщо можна так сказати, продуктивність. Тому що, знову ж таки, якщо за справу буде слухатись там 2-3 роки, то вона перестане бути цікавою взагалі. Тому що подальше будуть інші справи, там, змінювати ситуацію в Україні. Тому я сподіваюся, що все-таки під контролем суспільства ця справа, якомога швидше, дійде до свого логічного завершення. Я згадував Тетерука з Народного фронту. Взагалі, ну, в НАБУ є багато фанатів, та, у Верховній Раді, і Народний фронт, це можна сказати, флагмани цих фанатів. Основний закид, який, зокрема, в Народному фронті озвучують щодо НАБУ, це неефективність у відповідності до бюджету. Так, тобто фінансується на рівні, там, умовно кажучи, 500 тисяч гривень, повернуто до бюджету, умовно кажучи, 100 тисяч гривень. Так? Ви на ці закиди як можете? Ну, ці цифри, вони є. Так? Ну, по-перше, хотілося б сказати, ми вивчали досвід антикорупційних органів інших країн. Жоден антикорупційний орган, ну, якщо можна так сказати, не окупив свого існування. В той самий час, якщо подивитись на суму арештованих активів, які зараз вже арештовані по тим справам, які ми розслідуємо, вони значно перевищують ті суми, які виділяються на фінансування антикорупційного бюро. З одного боку. З іншого боку, ці суми вони зараз не можуть бути стягнуті в бюджет, тому що ті справи, які передаються в суд, вони, на жаль, дуже повільно слухаються в зв'язку з тим, і ми наполягаємо на створенні антикорупційного суду. Тому, якщо міряти саме по критерії повернення коштів до бюджету, то, звичайно, що там нам нема чим похвалитися, тому що всі суми, які повинні бути повернуті, вони зараз арештовані і чекають рішення суду. З іншого боку, якщо подивитись наслідки ліквідації корупційних схем, то там набагато краще виглядає ситуація, тому що, наприклад, по тому ж самому Укргазвидобуванню, там, де пов'язаний Нищенко, то там зараз сума прибутку державного підприємства, ну, сотні разів перевищує те, що вони отримали, коли існувала схема Нищенка. Тобто ви пропонуєте просто міряти багато гран? Я нічого не пропоную. Я, звичайно, там ми будемо намагатись максимально повертати кошти в бюджет, як це від нас вимагають і суспільство, і від, як вимагає від закон. Але, знову ж таки, ми не можемо... У нас є там певні суми, які добровільно повернуті, це близько там 200 мільйонів повернутих добровільно тими людьми, які там проходять по цим справам, по нашим справам. Але, знову ж таки, основні суми будуть повернуті, коли будуть виноситися вироки по цим справам. Останнє, що хочу запитати, буквально 10 днів тому нарешті обрали голову Державного бюро розслідувань і одразу ж почались розмови про те, що ДБР може поглинути НАБУ. Та? Тобто НАБУ може стати всього лише одним з департаментів ДБР. На ваш погляд, це ймовірно чи ні? Знаєте, я поставив би питання по-іншому. Я, по-перше, вітаю колег з тим, що вони призначені такі посади відповідальні. І дай Бог їм створити з нуля правоохоронний орган, який буде здатний поглинути НАБУ. Якщо вони це створять, тоді, мабуть, тоді потрібно потиснути руку і сказати, що дійсно ви там щось створили. Тому що це орган набагато більший і, відповідно, вимагає набагато більше зусиль, щоб його створити, щоб він був ефективний. Артем Сергійович, я вам дуже дякую за розмову. Дякую за ті новини, які ви озвучили в ефірі. Це був Артем Ситник, голова, директор Національного антикорупційного бюро України. А зараз буде Юлія Пазенко, зараз будуть новини спорту. І я вперше за довгий-довгий час запитаю не про футбол, а про біатлон. Тому що, Юлія, я чув, що трапилася якась халепа. Так, вчора здобути медаль нам завадило прикре падіння Дмитра Підручного, але сьогодні ми таки отримали біатлонну нагороду. Причому олімпійського гатунку. Віта Семаренко віднині не бронзова, а срібна призерка Ігору Сочі. Але всі подробиці тільки у випуску. Також у програмі народна футбольна команда з Рівного вийшла вже на третє місце в українській прем'єр-лізі. Нарешті визначилося місце і дата бою у Сикбрієдіс. А наші спортсмени-олімпійці знову назбирали з десяток медалей на міжнародних турнірах. Я чекаю на вас після реклами, аби розповісти про це та інше докладніше. Повертайтесь.